Форсована імунізація від поліоміеліту триває на Закарпатті. Краяни не надто активні в процесі. Наразі охоплено вакцинацією від небезпечної хвороби лише 14% від запланованих. Різний вплив тих же самих релігійних течій або якісь інші такі перестороги, або застереження у батьків і умови червоної зони не дають нам повноцінно розгорнути цю кампанію, оскільки хворіють як і дорослі, так і діти, так і саме наш контингент, самі найменші закарпатці. Тобто ми реєструємо тимчасові протипокази на тиждень, на два серед дітей, котрі мають ГРВІ, котрі бажають вакцинуватися, але вони будуть трошки відстрочені в часі. Але, на жаль, фіксуємо і категоричні відмови від щеплення. І зараз вже маємо більше 1600 таких відмов. І це є не дуже добре, зважаючи на ситуацію, котра склалася не тільки в регіоні, а й в Україні в цілому. Аби оцінити хід вакцинальної кампанії від поліоміеліту, у Закарпатті з робочим візитом прибули представники місії ЮНІСЕФ. Зокрема, аналізуватимуть, як працює інфраструктура, якість медичних кадрів. Для того, щоб зрозуміти, які є основні потреби, які є якісь питання або проблеми на місцях, і відповідно планувати нашу підтримку, наші активності для того, щоб, покращити і доступність, і якість системи охорони здоров'я, надання медичних послуг дитячому населенню, родинам. По Закарпатській області є окремі райони, окремі громади, там, де рівень імунізації як від ковід, так і рутинної імунізації досить низький. Ми розуміємо, що є певні регіони, там, де є проблеми з доступністю навіть базової до медичних послуг. Тому наша основна мета сьогодні, ми тут в Ужгороді зустрічаємося з керівництвом охорони здоров'я області. А далі у нас 3 дні місії по безпосередньо громади. Ми будемо спілкуватися з медичними працівниками, будемо з родинами спілкуватися. Посилити спроможність громад і місцевої влади реагувати ефективно на будь-які виклики, чи то поліоміеліт, чи ковід, чи то питання взагалі з доступністю і якістю медичних послуг – таке головне завдання місії ЮНІСЕФ, каже її представник в Україні. А основний фокус цього візиту на Закарпаття – з'ясувати причини низького рівня вакцинації країн від поліоміеліту, аби їх вирішити. Яка допомога буде надаватися, залежить від результатів візиту та проблематики у Закарпатті. Наприклад, уже відомо, що існує проблема з організацією мобільних центрів, де лікар з медсестрою могли б проводити вакцинацію. Також деякі громади потребують машини, аби дістатися до місця проведення щеплення. Одна з проблем на Закарпатті з часу проведення вакцинальної кампанії від поліоміеліту лише 10% провакциновано дітей. Планується співпраця з місцевими громадами, владою і залучати, наприклад, медичних студентів, які б змогли обходити від хати до хати і допомагати з вакцинацією. Нагадаємо, наприкінці січня на Закарпатті був зафіксований поліоміеліт у 2-річного хлопчика Синевира. Загалом в Україні зареєстровано 3 офіційно підтверджені випадки небезпечної хвороби. Це вже вважається спалахом в Україні. Поліоміеліт – це давно забуте захворювання для цивілізованих країн світу. На жаль, ми реєструємо захворюваність, викликана дикими поліовірусами або дериватів вакцинних штамів тільки в країнах третього світу, тобто із таким низьким соціальним рівнем життя. На жаль, Україну також можна наразі віднести до цієї когорти. Небезпека цього захворювання полягає в тому, що ті клінічні прояви, які викликають поліовіруси, вони дуже довго відновлюється і є високий ризик того, що залишкові явища залишаться із людиною на протязі всього життя. Єдиний дієвий спосіб захиститися від поліоміеліту – це вакцинація. Вкотре, наголошують медики, вакцинами забезпечені, залишається працювати з батьками, громадами. І досвід та допомога ЮНІСЕФ тут стане у нагоді.